Вітаю вас, дорогі глядачі! Вітаю з величним святом Успіння Пресвятої Богородиці, а також із Днем міста. Сьогодні нашому Тернополі виповнюється 473 роки, тож з нагоди свята вас чекає чимало цікавого. Тут у даний момент відбувається свято меду, виставка ярмарок та квітковий рай на співочому полі. Тож запрошую вас подивитися, що приготували для нас майстри Тернопільщини та сусідніх областей. На співочому полі у Тернополі на тернополян очікує справжнісінький квітковий рай. Алея у парку Національного відродження розквітла чудовими квітковими композиціями. Одна серед них – це робота учнів та батьків 24-ї школи Тернополя. Біля мене представник цієї школи. Представтеся, будь ласка. Головань Тетяна Юрійовна, заступник директора. Розкажіть, будь ласка, про свою композицію. Вона дуже красива, але, окрім того, у ній ще є особлива ідея. Розкажіть, будь ласка, яка? Ми подумали, що ця ідея повинна бути оригінальною. От, і ми знаємо, що Тернопіль – одне з найбільш екологічно чистих міст України. Воно признано загально. І це саме ідея екологічного транспорту є в основі. Тим паче, що наші діти є переможцями конкурсу з велотуризму міського та обласного. Тому от вирішила така народитися ідея. Це спільна праця батьків, вчителів і учнів нашої школи. Розкажіть, будь ласка, ще про матеріали. Дуже цікаво, тому що тут дуже цікаві речі є. Ми завжди шкодуємо, коли квіти зірвані. Тому вирішили використати саме квіти у вазонах. От, прошу, погляньте, вони ще потім будуть прикрашати довгу школу, мабуть, і до дня вчителя. От, це красота. Велосипед ретро такий, а вирішили його оновити, і щоб кольори гармонували один з другим. Ну, а плакат говорить сам за себе. Нашому файному місту екологічний транспорт. Скажіть, будь ласка, у кого виникла така чудова ідея? Бо це насправді досить варто, половина цієї роботи – це лише та придумка, так? Так, ну ви знаєте, ідея якось виникає спільно. В основному адміністрація такі якісь ідеї подає, і вже потім таке втілення знаходить спільне, спільна праця. Я думаю, усім тернополянам варто завітати сюди, аби побачити це чудо, насправді, прекрасні ці композиції, і, зокрема, прекрасна композиція 24-ї школи. Може, маєте кілька слів привітань із Днем міста для Тернополя? Звичайно. Всіх тернополян з святом нашого міста, воно є улюблене, воно є кохане, воно є чисте, доглянуте, надзвичайне. Ну, і вас, звичайно, святом. Наші дівчата заготовили такі малесенькі сувенірчики, сюрпризи, і тут написано побажання. Дуже дякуємо. Дякую. Дуже дякуємо. Приходьте, і ви, дорогі тернополяни, і отримайте такі чудові сюрпризи. Thank you.
Третя школа Тернополя, як завжди, учасник квіткового раю на співочому полі. І сьогодні у їхній композиції є не лише квіти, а й чимало українських символів. І біля мене є представник третьої школи. Представтеся, будь ласка. Заступник директора з навчально-виховної роботи школи номер 3 Надія Дмитрівна Будій. Розкажіть, будь ласка, чому приурочена ваша композиція? Наша композиція приурочена 200-річчю з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Ми вважаємо цю дату чи не головною у прийдешньому році, і тому намагалися у нашій композиції відтворити символи України, відтворити наше ставлення до Тараса і показати всю нашу любов, продемонструвати естетичні смаки. Ми маємо тут чудову картину, яка намальована батьками наших учнів, Катерина. Ми маємо вишиваний рушник Тараса Шевченка. Ви бачите своєрідний стилізований рушник, викладений із живих квітів. Намагалися зробити так, щоб потім оцей наш рушник прикрасити подвір'я нашої школи. Тобто після цього, як цю композицію ми тут виставили, цей рушник прикрашатиме подвір'я школи. Думаю, що це буде чудово, тому що квіти не зів'януть, ми їх не викинемо, а вони будуть далі служити для краси. Також бачите автентичні рушники. Все, що ми намагалися показати, зроблено руками учнів, руками батьків, дідусів, бабусь, тобто те, що дороге і рідне нам, силами школи. Праця вкладена неймовірна. Скажіть, скільки часу пішло на створення такої композиції і скільки часу от ви сьогодні її вранці готували тут на співочому полі, аби представити тернополян? Ну, ми над цим питанням думали, тільки знали, що буде свято квітів, ми зразу задумались над цим питанням, тобто виношували цю ідею, бо нам хотілося бути в чомусь оригінальними, а найголовніше хотілося, щоб це було до душі тернополянам. Сьогодні бачимо, тернополяни проходять, фотографуються, спілкуються. Це людям подобається, і ми задоволені. Продовжує дивувати своїми квітковими ідеями. І зараз ми знаходимося біля композиції 13-ї школи ліцею. Це композиція на спортивну тему. І ось біля мене директор цієї школи Руслан Васильович Ваврючук. Отож, Руслан Васильович, розкажіть, будь ласка, про вашу ідею і, напевне, про ваші спортивні досягнення. Ідею в основу композиції лягли події 2012 року, коли в Україні відбувалося Євросфутбол. І паралельно за наказом президента України відбувався національний кубок серед школярів Євро-2012. Тоді учні нашого закладу практично з тисячі команд вийшли в фінал і програли сильнішій команді, зайнявши друге місце. Виходячи з цього, колектив, заступник з виховної, педагог-організатори, педагоги прийняли спільно з нами, прийняли таку ідею, аби десь показати свої досягнення. В результаті було виготовлено з підручних матеріалів ворота, зварено сам м'яч з кутника. І сьогодні зранку прикрашено цими квітами. Квіти педагоги звезли з дач, тобто практично десь таких фінансових витрат надзвичайних абсолютно не було. Тобто це все ідея, бажання колективу працювати. А хто такий цікавий дизайн придумав? Це ж варто було тільки придумати його. Я вам скажу, як стався дизайн. Спочатку ми дуже довго, треба було зварити каркас, зробити композицію. А дизайн вже самих квітів, сьогодні була група педагогів, які, власне, і викладали. Тобто дизайн відштовхувався
від творчих смаків педагогів, від наявних квітів, які були. Ну і в результаті от вийшла така композиція, досить цікава, різнобарвна. В принципі, яка є набутком нашого закладу роботи всіх педагогів. Скажіть, вже незабаром розпочнеться навчання і сьогодні свято День міста. Може, маєте кілька слів для тернополян, для своїх школярів і школярів з інших шкіл? Ну, звичайно, сьогодні досить великий день. Це релігійне свято, це і День міста. І я б хотів побажати всім тернополянам насамперед міцного здоров'я, віри в свої можливості, натхнення. Адже та людина, яка працює, вона чогось досягає. Ну, звичайно, школярам, які прийдуть через декілька днів і сядуть за шкільні парти, я бажаю залишатися такими от активними, досягати то, про що вони мріють. Наповнена добротою, любов'ю та мудрістю композиція школи номер 8 Тернополя. Про те, що означають ці символи, нам розкаже учениця школи. Представся, будь ласка. Мене звати Вероніка, я навчаюсь в 8-й школі і є головою учнівського самоврядування 8-ї школи. Почнемо ми із нашої композиції, яка починається з бабусі, яка віддає своє найдорожче, своє онуча у руки вчителя з надією, що дитина зможе передати, навчитися тих традицій, які є у її родині. Приходячи у школу, дитина вчиться шукати істини. Шукайте істину, добро шукайте, вони є все, вони є всюди. Також вчиться доброти, яку ж потім вона зможе передати своїй бабусі і в загальному всім людям. Також вчиться вести здоровий спосіб життя, адже в здоровій родині здорова дитина. Переходячи до наступної фігури, яким є дідусь, який вчить не забувати свою історію, бути патріотами своєї держави, пам'ятати історію козаків, які боролися за Україну. Наступним символом нашої композиції є, як ми знаємо, наймудрішими людьми на світі є дідусь, який вже зміг знайти це зерно успіху, це зерно мудрості і малятко, яке тільки вчиться пізнавати добро, вчиться пізнавати істину. І також за китайською міфологією це є змія. Кожна людина залишає свій слід на землі, і цей слід може бути маленьким, може бути таким незначущим, а є люди, які залишають глибокий слід на землі, від яких потім ми можемо брати мудрість, приклад і можемо передавати як наслідок, як іншим своїм дітям. І завершальною композицією є княгиня Ольга, яка вийшла з пітьми, і яка вміло вдалась, і якій вміло вдається поєднати віру, надію і мудрість. Вероніка, ти озвучила дуже багато таких глибоких думок. Скажи, будь ласка, хто придумував? Напевно, весь колектив трудився над тим, аби зробити таку композицію зі стількома символами. Над цією композицією трудилися заступник директора, це є Іваницька Ганна Іванівна, також всі наші вчителі з різних предметів, зокрема вчителі малювання, трудового навчання, вчителі молодших класів, англійської, української мови, географії.
А учні допомагали? Звичайно, учні брали глибоку участь у цій композиції. Зокрема, сьогодні зранку це все робилося. Ну, тобто, це є клопітка робота і старались зробити це всі разом. Школа Тернополя підготувала квіткову композицію «Діти єднають Україну». Ця школа пишається своєю правовою освітою. А біля мене стоїть її директор. Представтеся, будь ласка. Іванюк Інна Володимирівна. Інна Володимирівна, розкажіть, будь ласка, нам про свою композицію, вона у вас особлива. Так, як і, напевно, і кожен заклад, старався зробити композицію, щоб вона була особлива. Але оскільки йде мова саме про наш заклад, то я хочу сказати, що наша школа пишається тим, що ми в цьому році вибороли конкурсне місце «Правова освіта» в області найкраще, перше місце. І одним із заходів нашого закладу є форум всеукраїнський, це формула успіху правової держави очима дітей. Це така формула спілкування, така форма спілкування діток всієї України, які приїжджають до нас з різних областей України вже вшосте на Тернопілля і свої пропонують проекти правової держави. Дуже цікаві в них проекти. Як подолати соціальне сирітство, як подолати корупцію, як зробити, щоб наша держава була справді ідейною, національною, патріотичною, такою, якою ми хочемо бачити її очима наших героїв, наших нащадків. Я хочу сказати, що ми сьогодні показали в квітковій композиції саме, що витриманість стилю, інтелігентність, толерантність, так, як передбачає правова держава, високу правову культуру кожного, правосвідомість. І я дуже пишаюся тим, що як керівник закладу, що в мене дуже творчий колектив. І одна з них сьогодні зі мною моя колега Галина Олегівна. Будь ласка, можна її чи як? Галина Олегівна, так, власне, Галина вона Олегівна, здійснювала дизайнер, задум. Так, вона здійснювала задум. Це є вчителька в нас основ здоров'я, але в неї від природи дуже талант. Ну, що й повинен мати вчитель. Власне, всі композиції вона зробила своїми руками. Я думаю, що вона й розповість, як вона втілювала нашу ідею всього колективу, учнівської і педагогічного. Скажіть, будь ласка, Галина Олегівна, напевне, найважче, що може бути, це коли увесь колектив придумав, а тобі треба це зробити. Розкажіть, як вдалося реалізувати ту ідею? Ну, перш за все, дякую, звичайно, класним керівникам, які долучилися до цієї композиції, тому що ми з цією школою, звичайно, збирали природні матеріали, які є, ну, скажімо, такою фішкою, будемо говорити, наших композицій. Це і чортополог, і яблука, все абсолютно виконане, скажімо, із такого природнього матеріалу, який ми збирали з цією школою. Ми використали, звичайно, символіку грибів областей, які є також такою ізюминкою нашої композиції. Зокрема, щоб підкреслити, що ми єднаємося всією Україною, всією, наша Тернопільська область все ж таки єднає всіх діток. І ми вирішили трішечки відійти від такої більш кольорової гами жовто-блакитної, вирішили використати більш тендітну, таку ніжну, може більше таку якусь вишуканішу ідею. Ми використали такі біло-фіолетові кольора, і я думаю, нам трішечки вдалося. Але у своїй композиції «Живу природу та воду» працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал». І ось нас на порозі цього гостинного двору зустрічає господиня. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Тетяна. Пані Тетяна, розкажіть, будь ласка, про вашу композицію. Що у ній особливо? Ну, оскільки ви знаєте, що сьогодні рай на співочому полі і поєднуються квіткові композиції різні, то живе, як то кажуть, не існує без води. І от ми сьогодні об'єднали вода –
це є наше життя. І квіти без води вони теж, як то кажуть, можуть і пропасти. Все, все отут живе в нас, і все оце квіткова родина, так як в нас є виставка своя квіткова родина, воно поєднує цю всю композицію, всю природу, яка з'єднана з водою, у своїй композиції квіткова родина. У нас найбільше, як то кажуть, організаторами були і працівники тільки водоканалу. Ніяких ми не залучали організатори. Самі працівники придумали різні композиції. У нас є композиція «Вода – це є життя», «Квіти великому Кобзару», «Від осені усе найкраще й золоте», «Файне місто Тернопіль» і є «Квіти моєї матусі». Є різні композиції, бажання було багато таких, але знаєте, як то нас скрутно, і ми що змогли, то і втілили. Але і тим не менше, ідея у вас дуже красива, і ви дуже гарно її реалізували. Але ви забули сказати, що у вас, в вашому куточку, ще є мешканець, так? Так, мешканець нашого куточку – це і жива черепашка, і рибки. Файне місто Тернопіль, воно завжди було чисте, гостинне, природне, де в нашому озері плавають і риби, і, як то кажуть, і черепашки, і все в нашому є, в гостинному дворику. Скажіть, може, маєте кілька слів привітань від комунального підприємства «Тернопільводоканал» для наших глядачів, для Тернополя? Шановні мешканці міста Тернополя, щиро вітаю вас з цим прекрасним святом, з Днем міста. Бажаю вам всім міцного-міцного здоров'я, щастя, злагоді, родинного вам затишку, тепла і успіху. Святкові композиції представили також сьогодні медики Тернополя. Сьогодні вони лікують прекрасним і, чесно сказати, це їм вдається. Про те, як лікарі Тернополя готувалися до цієї виставки, нам розповість заступник начальника відділу охорони здоров'я Тернопільської міськради Ольга Ярмоленко. Отож, пані Олю, розкажіть, будь ласка, як відбувалася підготовка і як лікарі доклалися до таких чудових композицій? Умовами конкурсу цьогоріч було не просто квіткові композиції, як попередні роки, а було умовою виконання топіара. Це квіткова композиція з рослин, які ростуть. Робота розпочалася 3 тижні тому. Самими активними були це комунальна лікарня номер 2, яка виконала цей топіар, який ви бачите, знаходиться ззаді у вигляді руки і на долоні лежить дитина. Чому саме вирішили таке зробити? Саме приємне, що є в медицині, радісне – це те, коли медики допомагають народженню дитини, продовженню життя. І саме ця рука символізує те, що рука – це ніби є природа. Вона нам дає світові і дає що? Продовження життя, дає дитину. Природа хоче, щоб ми її прожили в мирі і в любові. Це композиція, яку зробила 2 міська лікарня. А всі комунальні заклади зробили топіар також у вигляді знаку медицини. Це чаша із змією, яка вбиває її. Скажіть, будь ласка, от хочеться сказати, талановиті люди, талановиті у всьому. От так наші лікарі. Вони вміють це, вони добре лікувати вміють, а крім того, вміють створювати своїми руками таку красу. Може, хочете когось особливо відзначити, хто більше долучився? Це самі лікарі чи може їм допомагали ще інший медперсонал? Розкажіть, будь ласка.
Ну, хочу відзначити другу міську лікарню і, зокрема, головну медсестру Іванову Наталю Михайлівну. Ця жінка – це дійсно творча людина, яка це, от для того, щоб зробити цю руку, це треба було зробити металічний каркас, це знайти треба було сварщика, який це зробить. Потім вияснити, якою матерією треба натягнути цю руку, заповнити її землею і оці рослини посадити туди. І тому це зроблено вже 3 тижні тому, розпочата робота. Це не сьогодні роблено. Це ж треба було, щоб ці рослини вкорінилися там, вже росли. Важливим було доставлення цього, тому що воно важке є, всередині знаходиться земля. Ну, хочу сказати, що крім Наталі Михайлівни, ще є ряд, багато і медичних сестер, виконуючи обов'язки головного лікаря Паламар Станіслав Арсенович, які організаційні моменти, то привезти туди, дістати. Я вам хочу сказати, що ця робота для медиків, це просто, я так думаю, люди, які це люблять, які є відповідальні, для них це була якась така розрядка емоційна, вони в щось, це нове, це треба було в інтернеті вивчити, як воно робиться, що воно робиться. Ну, мені здається, що це вдалося, тому що я недавно була за кордоном, і це вже було відомо, що ми робимо топіари, і я звертала на це увагу. І хочу сказати, що наш би топіар в Європі теж би, напевно, користувався популярністю, цікавим би був також. Вони, я хочу сказати, медики – люди, які працюють завжди на результат. Тому що якщо там щось виконуєш, шиєш навіть, не шиєш щось, ну помилився, ну можна щось іншого. А коли йде питання про здоров'я, то дуже треба бути рехтельним, дуже треба бути відповідальним. І от в медиків виробляється в характері таке – бути відповідальним. І як от постало завдання виконання топіара, вони теж були відповідальні. Це були креслення, це були в інтернеті шукання всього можливого і неможливого, як це робиться, які виконання. Дуже з професійним, професійно підійшли до виконання даного конкурсу. Незважаючи на похмуру погоду, городяни все-таки відзначають День міста, веселі, щасливі. І в кожній сім'ї, звичайно, є своя якась програма. От ми запитаємо зараз сім'ю, як вони відзначають День міста, що це свято означає. Представтеся, будь ласка, як вас звати? Пані Оля, добрий день усім тут присутнім. В цьому так щиро від душі хочу для всіх тернополян найкращі вітання. Свято міста з церковним святом нашим сьогодні відпустовим. Хочу побажати всім тернополянам злагоди, любові в їхніх родинах, в їхніх сім'ях. Наше свято сьогодні родини, звичайно, починалось з божественної літургії в церкві, де були присутні я, тому що чоловік був на роботі. Помолилась, звичайно, за здоров'я, за родину. А зараз так прийшли сюди в парк, тому що це традиційно для міста Тернополя провідати отут таке свято квітів, подивитись, зустріти знайомих, комусь побажати найкращого такого веселого настрою, святкового такого. Ну, ви, як гарна господиня, напевне, наготували вдома щось, тернополяни празникують цей день? Звичайно, щось хотілося таке, знаєте, як кажуть про родину, щось добреньке для сім'ї, святкове, так, для родини, тому що це дійсно свято для нас, для родини, для сім'ї. І бачу, сьогодні дуже багато знайомих, всі в такі в настрої, погода якраз прекрасна така, сьогодні не дуже жарко і багато, ви знаєте, знайомих вже зустріли, люди раді.
радісні, з радістю зустрічають, тому що так і незалежність була, і сьогодні церковне наше відпустове свято. Хочеться для всіх ще раз побажати родинного спокою, затишку, здоров'я для дітей, для наших родин і всього найкращого. Зараз триває виставка «Ярмарок», «Квітковий рай» та «Свято меду». А вже незабаром о 19:30 розпочнеться святковий концерт за участі тернопільських виконавців та виконавців української естради. О 22:45 організатори обіцяють незабутній фейерверк. У мене поки все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі на телеканалі ТВ4. Гарного вам відпочинку!